Рада вас вітати на каналі DFD. Сьогодні я готуватиму те, що ви всі дуже добре знаєте, всі готуєте і всі дуже полюбляєте. Я хочу приготувати оселедець під шубою. Готується він дуже легко, і щоб було цікавіше, я приготую декілька варіантів. Перший варіант буде класичний оселедець під шубою. Другий варіант буде вегетаріанський, де оселедець ми замінимо на дещо цікаве. Та ще один варіант, так би мовити, панський. Для справжніх поціновувачів класики з більш витонченими смаками. Хочу одразу зазначити, що найважливішими моментами в приготуванні цієї страви є відсутність кісточок в рибі та правильні пропорції овочів. А так як ми хочемо приготувати найкращу та найсмачнішу шубу, то до кожного інгредієнту буде особлива увага. Основною складовою оселедця під шубою є овочі, а саме морква, картопля та буряк. Їх потрібно попередньо помити, не чистити, їх чистити не потрібно. Їх потрібно помити і поставити зварити. Я вже всі овочі зварила і зараз їх буду чистити. Для того, щоб овочі було зручно та швидко готувати, обирайте їх хорошими, якісними і бажано невеликого розміру. Картопля готується найшвидше, далі готується морква і останнім готується буряк. Я маю на увазі по швидкості приготування. Бачите, все взяла невеличке, щоб можна було покласти в одну кастрюлю і воно все швиденько зварилось. Спочатку я почищу картоплю, останнім я буду чистити буряк, так щоб він мені не пофарбував руки і відповідно не зафарбував інші овочі. Чистити дуже просто, берете маленький ніж, щоб вам було зручно, і ось таким чином зішкрябуєте шкаралупу з картоплини. Вам це буде здаватися очевидним тим, хто вміє готувати. Але для новачків це може бути неочевидним, незрозумілим, тому я розповідаю от такі, можливо, в якійсь мірі смішні, елементарні моменти. Наступна морква. Відрізаю краї і тепер ось так гарненько чищу. І нарешті буряк. Обов'язково звертаю вашу увагу, що коли почистите всі овочі, то бажано їх класти окремо в миску, бо тоді вони стануть всі гарного рожевого кольору. Звісно ж, одразу почистю відварені вже яйця. До речі, шубу можна робити і без яєць. Тепер почищу авокадо. Розрізаю його навпіл. Витягую кісточку. Не хочу. Хто вміє знімати шкіру з авокадо іншим способом, то без проблем. Мені так простіше. Гранат буде використовуватись як прикраса. Тепер переходимо до найголовнішого, а саме до рибки. Риби в мене буде два види. Перший, як завжди, класичний оселедець, а другою буде червона рибка. Отже, оселедець. В мене оселедець
ось такий вже чищений, маринований. Тут кісточки вже теж промаринувались, якщо вони були, вони промаринувались і є м'якими. Тому можна не видивлятись, їх не вишукувати, а сміливо нарізати на салат. Якщо ви купуєте цілий оселедець, в цілому оселедці, тоді, звісно, потрібно після того, як ви його почистите, повибирати кістки, бо це буде несмачно, неприємно, якщо у вас в роті попадеться кістка. Нарізати я буду мілкими кубиками. Для цього я нарізаю вздовж ось такими смужками, невеликими, десь по пів сантиметра шириною. І тепер на мілкі кубики. Намагайтесь нарізати їх рівномірно, щоб були всі однакового розміру. Так буде і зручно викладати шар в самому салаті, і, звісно, буде приємніше то їсти, буде більш гармонійно. І так само наступний. Оселедець я брала просто в олії, я не брала ні в яких маринадах, бо це все-таки шуба. Якісь інші смаки приправ тут не потрібні. І тепер червона риба. З неї обов'язково потрібно зняти шкірку. Викладаю її на дошку, знаходжу краєчок зі шкірою. Ось так обережно відділяю. Тут навіть воно відділяється. Якщо у вас виходить отак, то так і відділяєте. Тут кісточок нема, але все одно подивлюсь, перевірю, щоб ніде не попалось. Так само ріжу на смужки. Тут обережніше нарізайте, бо риба ніжна. І ось, до речі, кісточка. Тому будьте уважні і передивляйтесь. І так само на мілкі кубики. Тепер черга натирати овочі. Спочатку почну з картоплі. Беру велику тертку, на бурякову натираю картоплю. Точнісінько так само, як і картоплю, я буду натирати моркву, буду натирати буряк та яйця. Особисто я шубу дуже полюбляю, завжди з нетерпінням чекаю свят, поїсти саме шуби. Але бувають такі моменти впродовж року, що я її і так можу приготувати. Ну погодьтесь, шуба – це дуже такий простий салат, він невибагливий і можна дозволити собі в будь-який момент. Натираю моркву. Також яйця натираю. І нарешті буряк. Нарешті всі інгредієнти готові і можемо збирати шубу. Першою я буду збирати класичну шубу. Зазвичай шубу викладають в ємності для зберігання продуктів, в контейнери харчові, або ж просто в миску викладають шаром і так їдять. Я ж буду викладати це гарно на тарілочку за допомогою спеціального кільця. Я взяла найбільшого діаметру, щоб це виглядало гарно, і тепер починаю викладати. Першим шаром буде оселедець. Рівномірно розподіляю по колу і гарненько його ось так от втрамбовую, щоб воно трималось кубки. Краще отак ось маленькою лопаткою, це буде зручніше. Не товстий шар, десь до сантиметра. Наступний шар – це майонез. Майонезу я дуже багато додавати не буду, щоб не перебивати смаки всіх інгредієнтів, ну і щоб не було зажирно. Далі викладаю
картоплю. Картопля якраз дуже гарно склеїть шар з рибою і буде триматися гарна форма. Так само рівномірно розподіляю по формі і знову ж перемащую майонезом. Тепер викладаю моркву. Моркву також викладайте небагато, бо вона солодка, а нам потрібен збалансований смак. Тому її треба класти, можливо, навіть трішки менше, ніж картоплі. Майонез. Ще один шар оселедця. Змащую. Яйця. Якщо яйця незручно вам лопаткою вкладати, можете вкласти ложкою, будуть менше прилипати та розсипатись. Майонез і буряк. Акуратно втрамбовую його і рівномірно розподіляю. Змащую майонезом. Так як прикрашати шубу я буду цибулею зеленою, то я її міленько наріжу. До речі, зелену цибулю ви можете використати всередині як один з шарів салату. Тепер кільце треба обережно зняти, щоб салат залишився цієї форми. От чому я казала, що треба втрамбовувати. Коли зняла, в мене вже попередньо був нарізаний кріп, присипаю гарно кропом зверху, додаю цибульку, і тепер в якості декору, або хто полюбляє, то можна їсти, отак от прикрашую гілочками кропу. Наступне я буду готувати вегетаріанський салат. Що означає вегетаріанський? Тут замість оселедця буде використовуватись авокадо. І майонез також треба використовувати вегетаріанський. Він є в магазинах, його можна купити. Або ж це вже в залежності від того, хто який вегетаріанець, замінити на щось інше. Можливо, йогурт, якщо хто вживає молочні продукти, або замінити олією. Яйце, звісно, додаватись не буде. Тепер беру авокадо і потрібно нарізати його на кубики. На рахунок авокадо, якщо хто не знає. Після того, як ви його почистили, його потрібно одразу ж вже використовувати на ту страву, на яку ви його готуєте. Або ж обов'язково його треба полити соком лимону, бо він почне чорніти. І тепер дрібно нарізаю. Звісно, чим спіліший авокадо, тим краще. У мене він, так би мовити, середньої спілості, тому я наріжу геть дрібно, щоб його було приємно та гарно жувати. Так само буду викладати в форму. Насипаю авокадо. Авокадо буде один шар. Розподіляю рівномірно. Тепер спеціальний майонез. Тут дам трішки більше, бо авокадо суховатий. Потрібно зробити так, щоб воно трималось кубки. Додам картоплю, яка його додатково склеїть. Рівномірно розподіляю і одночасно втрамбовую. Змащую. Морква. Та буряк. Також змащую верхній шар, гарненько його придушую. І щоб було смачніше, щоб було більш цікавіше, додам ще гранат. І тепер обережно, акуратно піднімаю форму. І тепер прикрашу гранатом. Так по периметру. І нарешті останній варіант – оселедця під шубою. Це буде не зовсім оселедець,
Це буде червона риба. Буде так по-панському, по-багатому, так як має бути. Отож, на низ кладу рибу. Рівномірно розподіляю, змащую. Майонезу небагато, бо риба все-таки жирненька. Картопля, майонез, морква, яйце. Я викладаю саме в такій послідовності для того, щоб потім збоку їх буде гарно видно, щоб не змішувались кольори. Рибка. І буряк. Змащую майонезом. І тепер акуратно знімаю. Прикрашати я буду зверху авокадо. Викладаю зверху. І додам зверху ще отак от гарної, смачної червоної ікри. І ти хочеш. Тепер я, звісно ж, буду куштувати цю смакоту. Першим я скуштую вегетаріанський. А це смачно. І це схоже на справжню шубу. Не дивлячись на те, що тут немає оселедця, воно гарно смакує. Мені, звісно, важко оцінити смак, так як я все-таки не вегетаріанка. Для мене це просто смачно, має місце бути, чому б ні. Доволі хороший варіант. Тепер скуштую класично. Оце дуже правильний варіант класичного оселедця під шубою. 2 шари оселедця має бути. Лишнім не буде, а саме то. Цибулька. Цибулька тут must have. Прекрасно. Я б так їла кожен день. І скуштую тепер останню таку правильну панську варіацію цього салату. Це щось неймовірне. Вона дуже смачна. Ви на рахунок брускети не дивуйтесь. Я тут вже половинку з'їла, не встояла. Це, в принципі, у всіх так, я думаю. Нормально. Це дуже класний варіант цього салату. Червона рибка, вона більш жирніша, ніж оселедець, але вона значно смачніша. І що найцікавіше, вона дуже гарно поєднується з цими овочами, з простими, якби буряк, морква, картопля, здавалося б, і червона риба. Але ні, воно має так дуже смачно. Так би мовити, український варіант суші, ще який. І то таке треба... А з ікрою, що мені сподобалось, ікра дає кислинку, і вона доповнює. Тобто воно без ікри було б смачно, однозначно незвично. Але от з ікрою ікра дає кінцевий такий акцент, і вона закінчує цю страву. Всі ці варіанти оселедця під шубою мають місце бути, причому я б це не назвала одним салатом. Це різні салати. Вони взагалі дуже сильно відрізняються. Та, в них є в якийсь момент один єдиний такий смак, який їх під'єднує, але вони геть різні. Вегетаріанський, він дуже легкий,
приємний, ніжний, класичний, звісно, з 2 шарами оселедця. Дуже правильний, звичний для нас, дуже прекрасний. А от це з червоною рибою і ікрою. Таке я б теж їла, але, на жаль, тільки по святах. Кожен день таке не поїсиш. І найголовніше, виявляється, тут можна міняти, замінювати інгредієнти, і воно дуже гарно, вдало поєднується. Тому, якщо у вас є якісь інші варіанти, будь ласка, поєднуйте, замінюйте. Можна навіть зробити ще простіше, як було в моєму дитинстві. Ми готували взагалі без яйця просто шубу. Це було не менш смачно. Тому тут є над чим подумати, є з чим поекспериментувати. Будь ласка. Що ж, я вам дуже вдячна за перегляди, за коментарі. Пишіть, можливо, у вас є якісь варіанти цього салату. Підписуйтесь обов'язково на канал. Будемо готувати ще багато цікавого, простого, звичного і не дуже. Будемо експериментувати, як же ж без цього. І, звісно ж, готуйте, смакуйте та насолоджуйтесь.